Талант Шерида и Мария Ивановна Поповалан как репетиция. Рыт нас, кулом дитса землячества он эжвакатит хорын. А асовщанис, карса ветеран яскачиланы. Мария Ивановна пенчия была спеталась, дас как ямы свосайнин. И дасса ветладла ветеран яслан хоры. Хорын мечкадла Нина Дмитриевна, зев авья да енбия музыкант. Ачи сроч, но комикывна зев бураваровите. Сие кожа щиланкав дораз радейтам чуштыны. Он кать кож, а сыкад заводитан щивны шуы Мария Ивановна. Дайте, пожалуйста. Таны Мария Ивановна лын карса подругаяс. Воланы там от дораз, отла ангажатчины. А чайю иган олам вылам сощорнитыны. Будь ще матешся каштилани. Та не бидлун я тежд вунла. Щілан лівкідлан. І горд адмоніга настроєння дік меднін. Кишно звірці. Та я же пісні я се скушу тільки вижени. Локтан горд адам мед мортен вишіг. Настроєння длове. А то мунан горд щід. Сишам настроєння те. То ставись ми нам дєкіна, ми нам ньольпі, а кукпі, сиша гординешна. І на ескет то спорують там тому і та челок, а ми ведні корок мейкен. Мон, ете я настроєння бити канешабу, а в та чепира ми нам ставить свіжче. І сразу улыбайчини, джік сразу ми нам сешем привичка. Вот, і а кор мейке кому пісня се, і руч я се щилам, і православний ми є ще щила. Настроєння це всім вище. Жив веже, і що ли ми купте, біте кене шолно кота. Мария Ивановна, а чи з кирчом я щик тиш? Уна лекарин і страна анвелини в баба, но еж ваївся не мали ще комі щик, мітча на мітча вилама. Би двокайла чужани нас, оцени симон да редвуш і тетца. Чужанму да щик тіли щіланку в'яз, а шонта на щіламте. І ще щик тим інзилю на кирчі, тому що дік ставився тим біте кене шмінам. Кирчом я юли швіста ще. Що ли ми кудзі ми нам? Кудзі вонен кору мене кирчом я кайне. Мяк тед мила. Пісня се куль я се шувалан. Вот мейке коми муїл хіс. І бути як наште над вирвает хін воджад. І как кудзі мунан і мене тай кудзі мейке буле каян кирчом я мейке аз. Бути як наш месетен веттедла да тая пісня се сила. Шиктат купидлолы, шиктат каянда, сетене все таке мейке вырвает тене мейке кере, бите кене шон те шелем те. Вот ценция кульясы гижема. Все ставы понимаете, кому морт, да и не только кому морт, сырочицы и украинцы, все ставы понимаете. Дик ставы сасла с рыги на фонда мейке кере, тая кульясы нас бордены. Ниче шикте йолы, даже ниче ты на чужой бан. Горта своєм берен пожала блін яс. Горца яс радійте не пожасти. Но мець яса, що яна яй да чері. А кожайка аз, а чи солом чежіст, ніколь яй те звідли. Ми нам сіна одгельне векзелі дві пува первей нали, на яс свєрда, аслим пува вилішті. Меша касу прадійте, радійте юква, юква м'яна радійте, но трескаєш. Щіль яс, да мікі яс, гуч яс, да мікі каран, пражі там на себе чабур, а мець якому блюдо відмянце, чак. Рыд нас аньмуна земляк яскат панадачным была, кола и сэччи бузану ладной кануны. Ставлы тыца Мария Ивановна лан солака пустада огуречь яс. Кычуа ачи скажайка, став комианидлан, мой пэм, став сапызан вала слэптас. Кулам дэн землячество савечкадлыш Иван Шахов, пыр ошка аще землячка яссы. Бура и чёска допущемыш. Эду унала анкола петкадлыны панадавны гоштеста нянин солан. Та я сур, поча витлыны, абу юна чорвид, абу даже сура ырыш. Дуриш, да. Войбит пусний гущен, аж то позявітлене. Там же
настой кам'яним, морс. Става саскин вичем тур. От та ніна магазини шабу. Сурса вичене катя і квартира, но ваш традиція шертик. Картупель, лук, капуста, огуріч, морков, клубника. Марія Івановна лан става здача з буттам тор. Ти в бутки жла град був поклас я сестирмана. Таво самон моркову здасть від відра бульміс. А скірка саму жиколовис, а Марія Івановна лан ньольпі да вересис. Оце ще не жа. Полюмо мене бачитися, що бутки плюса 8 на 20. 8 метров 20. 8 на 20. В общем, мики скучтаюсь, пачтаюсь, наверное, 3. Сімен давали огурці. Вон бутчима полюс разної мики ясис. Ми те, що а Геніс Бергедлиста мики самуси. Вот. А на її вичисне кипліця. Баки з руководити, теж кутенька мики лігштали, це те на мене, ну, вває, де се я ставив сладне. Вот. Пейсте мен на я своєни, став се пилітен, баки з пилітчини, веле да, с челяйте, да, вот. Мене джоляжи кисну пилітчі, а що так городський став, вже карн регічисне. Но шиксаушся тоді. Шиксаушся оптут кичкі у нас тоді, ну, зно тоді. Мудічні кужани. От картопель там удіяне, картопель там пукту на кужани, бочні теж кужани. Ще ми їх шосе тим ковер маслани. Та чаторце лише дійсно кич квайт восаєнін. Шикца морту для нчіла мис, навірно, векола чужани нас. Та весна і тіля під муна дводіччини. Корка ми мунан та куїм поповиска. Максим Геніс і Стасик. Ми нам деньга ще 3 рубля, щоб важлінга над посні щіля гей. Клубника взалени. І ми нам деньги спшува. Мама, купи клубнику. Ми шам ще пив, ми нам вже всього, ми ще втаджі. А стукани сулала руб. Ти представляєш, там стукани с руб, з якаде, все, все виски мікнад. Витюка з нього бішала, ось ми не сіте на кумен тощ. Та я що існу, є шефи. І ми ся ми вели 3 рубля, ці вели ми бочті. А з ним ще ти кул. Ми ще обов'язкально ньоба, і ми дікош ми ще клубника кута поктини. А ми нам дікош клубника і поктима. Весь я ще вже обирай тал на коти. Но ми нам вітво, ми нам клубника ої і ще кута слани. Ми вели з ним та дас, дас кик, дас від відра. Сиджі артміс, ми Марія Іванна бидміс, ще жім челядя котирин. І став на свилину вок'яс. Медуджи дис челядь піяс, вели Марія. А сища сої аслас ставнис кіркатирис мужикулов ньольпі, биджирін штанга да гіраяс, машина журнал єс. Машина да штанга юліч да комп'ютер юліч да чорнін са остангірт, а ми да сквайтари се джаканін ворс да нічого. Ми нам первий стави свалин джоля дурі вок яс да наяс бурчаве квелі коло ухажувайте, ми чам учдис ми. Мечтайте ми чого їлись первої, мечтайте ми в'їлись. Господи, сидіш у вам, Господи, стає тільки ставився, ми казяшуни, ми Господи, та я ставився, сидіш у вас, значить, ми нам не положено, мийка, ну, нас, вигідчинись. Ми ще гнув ясит, кад дівочка ясит, кад ми нам каті внучка, я здавав куж, ми тільки на ясит, пиротари, щільни мийка тьолі-тьолі, да, мийка щільни, да, мийка йоктишни, да, мийка, як отари ювала, от таді складувай, да, та є буква сетидмал, да, от таді тьолі тя. А мужик я сидка деде, на я сидка, так, що, так, ми нам век. Ми я нам вели режим, ми я нам вели сешем строга, ми ще вели мийки. Попробуйте лука не вовремя вот тедне. Как я мы сейчас бурки за это вот тедным, до гиваки медвели станусь по постелям. Челять та бит тиган, меча главное, с асла примеры до буркив. И нышта, кола йо нарадить на ащет бытта съесты. Чили бути ган, медут вилин, мед мужу кутка дві, дік век утвилиш кор бути шан, утвилиш кор ставуч те вичан, на яске двек вете длан, шорні та нопшай чан, вот куди мийка паркирова долом да. Буд ста мийка те вили, ете я вете длан, ете мінен цялава кеатрі астена, вони вед міян чили свопше оз вете длан, ім бачі гону міян вуждих дозрагетні. Общение, но если бор кульян веледим, честность, медвели чик век, мен сиди будмисны, медес гушашны, медес лёг туе вешкалны. У навосаян сточ ан яслан праздник луна, пьюслан чужи снывка. Та я кожинес праздник кежлас лои медуджиден. А ныш та корка землячестволан пану дашлам вылан вылы лотерея. И сэки Мария Ивановна лы вичмлэс приз. Юрган телеканал вылы экскурсия. А ми се тен микрофон да радиш. О, мена ми ся мечта. Медча уджит мен ми ся кожин шурус, медча уджит кожин.
Тая сеча, сече гижема, позже аскад башни шижим морд. Но еще мы аскадим бошти, код я со сменами кекарисны. Ставы се сешема кажечис. Ми юрганат кажечим мыке. Но юрган са ясидли. Ми анли предложите с ним мыкете. Это я песня азгижны. И унеч гижалены, пурвете для ним. Ми анли чим ведес то, что се джоляни комната, да? А сиди акустика с девочима, быть и конечкарыще, то пока он сышам жить залын. Сота джиола Мария Ивановна Попова. Внук, внучка ясце бытта, быт тортыдны кысе. Шила, ёктыны ветла, он аво ушу он занимайчись. Мед ас пычкан тыттам вын ясвочтыны. А мед часы ёзы здоро шибала. Сылан керкаан веку нагышт. Гаштам чыны ань лыджик некор. Откваитымын бырад шуа ань, оламыс сымын на заводитче.